Хотілося б ще раз нагадати водіям про правила дорожнього руху, особливо розділ 3 – це рух транспортних засобів зі спецсигналами. Тому що з початку літа на всій території країни почались дитячі літні канікули. Для цього організовуються колони автобусів під супроводом співробітників поліції для безпечної доставки дітей на відпочинок та у зворотньому напрямку. Також за недотримання вимог даного пункту правил законодавством передбачена відповідальність у вигляді штрафу 510 гривень. А якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф збільшується до 680 гривень. А винуватця можуть позбавити права керування терміном від 6 місяців до 12 місяців по статті 122 Кодексу України про адміністративне порушення.